Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кірпіч ТВ. І якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман. Наша компанія Альфа-Пул будує басейни вже понад 15 років. І в наших відео ми ділимося з вами своїм досвідом. Але сьогодні мова буде не про басейни, тому якщо вам не цікаво, перемикайтесь. А ми продовжуємо. Друзі, сьогодні, як ніколи, ми всі допомагаємо один одному. І також допомагаємо нашій армії. Хто чим може. Я, наприклад, передав свою пташку, свого дрона, яким знімав басейни, одному із підрозділів нашої розвідки. Його збили москалі. І хто не бачив, відео зараз буде на екрані. Слава Україні! Хочу передати в першу чергу привіт кацапам. Ви трошки своє завдання провалили, хоча ваша куля досягла мети, збила нашого дрона, якого нам подарували наші чудові волонтери. Але не дивлячись на це, завдання дрона було виконане. Ми отримали важливі розвіддані, які врятували життя багатьох наших військових і вчасно попередили про наступ. Дякуємо нашим волонтерам. Слава Україні! Друзі, я ніколи нічого в вас не просив. Але зараз такий час, що я хочу об'явити збір коштів на придбання такого дрона. В Україні його придбати зараз дуже проблематично, але є варіанти придбати це в Європі. Є логістика, все є, осталось діло за малим, потрібні кошти. Друзі, в залежності від того, яку суму ми зможемо зібрати, є два варіанти. Перший – не дуже дорогий, такий дрон приблизно як в мене був, це другий Air, і його вартість в гривнях приблизно 35 тисяч. А можна придбати більш серйозну пташку, ось таку. Вона з тепловізійною камерою і коштує ця штука вже близько 280 тисяч. Тому всі реквізити для отримання коштів я залишу зараз на екрані, а також в описі цього відео. Давайте долучайтесь до допомоги, давайте допоможемо нашим розвідникам більш ефективно лупити русню. Звичайно, всі звіти про витрати будуть на цьому каналі. Якщо вдасться зібрати більше коштів, ніж потрібно, вони знову ж таки підуть на допомогу нашій армії. А також наші захисники просили ноутбук, можна вживаний принтер і блок безперебійного живлення. Це дуже нагальна потреба, тому, знову ж таки, друзі, в кого все це є, телефон, як завжди, я залишу на екрані, зв'язуйтесь зі мною, і ми скооперуємось і відправимо нашим захисникам, нашим бійцям туди, де це потрібно. Друзі, долучайтесь до допомоги і разом до перемоги. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна, я взнавав. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Лайків не треба. Найкращий ваш лайк – це допомога. Друзі, мирного неба вам над головою. Тримаємося і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!